Вітаю вас, друзі! Не встиг Трамп оголосити Владіміру Путіну свій ультиматум, ну ви ж пам'ятаєте про 50 днів, як росіяни стали на нього відповідати. А вже ж терором, бо інакше вони не вміють. Цієї ночі російські істоти здійснили чергову масовану повітряну атаку проти України. Били по енергетичній інфраструктурі Кривого Рогу, завдавали ударів по Вінниччині, також під ударами був Харків. Загалом противник застосував більше ніж 400 засобів повітряного нападу. То, что каждый день идет комплексная работа по уничтожению інфраструктури врага. Росіяни собою можуть бути дуже задоволені. У них є чергова побєда. Вони розбомбили житловий будинок жінки на Вінниччині. Вибухотехніки позабирали. Я вже кажу на кожне інтерв'ю. Ми так старалися. Ви ж бачите, в нас такий ремонт був, Слав. В нас, ой, я не можу сказати. Ми так вложували багато з дітьми гроші. Такі діти труженіки, ми труженіки. Ми все зробили, щоб було славно. Я казала, колись старість доживати в славному будинку, в славній хаті, в славному всьому. Вони нам все розрушили, все розбили. Російські мерзоти розуміють лише одну мову – мову сили. І ще велике питання, чи справді продемонструє силу Дональд Трамп. Поки що усе на словах. Ну, подивимося, що станеться з президентом Путіним. Поки що я дуже розчарований президентом Путіним. Навіть російські вбивці здивовані тим, що Трамп діє недостатньо жорстко по відношенню до так званої Російської Федерації, але роблять вигляд, що їм страшно. Но это нас, конечно, не радует. Інші окупанти не приховують свого справжнього ставлення до американського президента і просто називають його шавкою. И мы уже должны с этим смириться, не обращать на них внимания. Ну, шавка скулит, ми двигаємося далі. Повернімося трохи до теми шахедів, точніше до питання протидії ірано-російським дронам. За останній час Сили безпеки та оборони України усе активніше почали застосовувати дрони-перехоплювачі для збиття шахедів та гербер. У цьому також є і ваш внесок, тому що, наприклад, на оцьому відео результат роботи перехоплювача, на який ви давали свої кошти. Дякую вам. Для того, щоб і шахедів було менше, і щоб самих росіян ставало менше, і у них відпадали їхні зайві ноги, обов'язково закиньте просто зараз на русоріз. Реквізити в описі. Кожен, хто долучився до цифрового русорізу, підвищує обороноздатність нашої країни. Донатьте на русоріз. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Я хочу іще раз звернутися до представників українського бізнесу. Станом на зараз у нас є вже декілька дієвих рішень для протидії шахедам, і вони усі українського виробництва. Але ми не впораємося самими тільки зборами, тому що фінансування потрібне велике, декілька сотень мільйонів гривень. І я прошу вас про допомогу. Підключайтеся. Ми гарантуємо повну прозорість і звітність. Пошту нашого фонду я також лишаю в описі до цього відео. Ну і ще, хто дивиться мої випуски, але досі не підписаний на канал, це нелегально. Підпишіться обов'язково. Американський президент учора повторив свій ультиматум для Владіміра Путіна. 50 днів на припинення вогню, інакше буде страшне. Ну, якщо наприкінці 50 днів угоди не буде, це буде дуже погано. Так, тарифи будуть запроваджені і інші санкції будуть застосовані. Як я й казав учора, те, що Трамп каже про 50 днів, це не означає, що має минути саме 50 днів. Можливо, він за 50 днів 2 вересня взагалі забуде про свою обіцянку, або, можливо, він буде ухвалювати рішення іще до того, як 50 днів минуть. Я не думаю, що 50 днів це дуже довго, і це могло би бути раніше. Я не думаю, що 50 днів це дуже довго. Ви повинні були задати це ж питання Байдену. Можливо, не 50 днів, а набагато раніше, ніж 50. Є, щоправда, й деякі не дуже приємні для нас із вами новини. Трамп заперечив, що Сполучені Штати Америки можуть передати Україні далекобійну зброю для того, щоб ми атакували Москву. Чи повинен Зеленський цілитися на Москву, чи глибше в Росію? Йому не слід цілитися в Москву. Ви даєте Україні далекобійні ракети? Ні. Ми не плануємо цього робити. Ну, це він сьогодні каже, що не планує, але ніколи не кажи ніколи. Свого часу Трамп взагалі категорично відкидав можливість допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Як бачимо, усе змінюється. Американські медіа повідомляють, що перші поставки нової зброї вже начебто почалися або почнуться найближчим часом, а міністр оборони Німеччини каже, що інформація про поставки буде засекречена. Ми домовилися зберігати це в таємниці, поки не зрозуміло, які результати з'являться в найближчі тижні.
Ви розумієте, що обговорювати це зараз публічно було б неправильно. Ми хочемо стати більш непередбачуваними в тому, що ми робимо. Та які можуть бути секрети, коли є американський президент, і він дуже секретно, нікому не кажіть, повідомив, що перші ракети до Петріота вже почали передавати з Німеччини. Так, вони вже відправляються. З яких країн? Вони надходять з Німеччини, а потім замінюються Німеччиною, і в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну компенсацію. Загадкою також лишається, що там 17 Петріотів, про які казав Трамп. Так і невідомо, чи це йшлося про батареї, чи йшлося про пускові, чи про 17 ракет, але Данія, Швеція та Нідерланди повідомили, що вони вже готові фінансувати закупівлю Петріотів для України, і Німеччина, по ідеї, теж. Коли американський президент оголошував свій ультиматум, він мав декілька адресатів. Звісно, передусім це Владімір Путін, але також він звертався і до комуністичного Китаю, до Індії та Бразилії, які продовжують імпортувати російську нафту. Генеральний секретар НАТО звернувся до цих країн. Якщо ви в Пекіні або в Делі чи в Бразилії і знаєте, що це стосується вас, можливо, ви захочете зателефонувати Путіну і сказати: «Гей, друже, ми все ще купуємо у вас, але вам слід серйозно поставитися до цих переговорів». Бразилія та Індія теоретично можуть дослухатися до погроз Дональда Трампа, особливо Індія, яка дуже залежна від Сполучених Штатів Америки і є найбільшим імпортером російської нафти, але от із Китаєм ситуація складніша. Комуністичний Китай відповів на заяви Дональда Трампа та сказав, що він навпаки буде посилювати підтримку так званої Російської Федерації. А раніше міністр закордонних справ комуністичного Китаю казав, що програш так званої Росії не в інтересах комуністів, тому що тоді Сполучені Штати Америки будуть змушені звернути більше уваги саме на комуністичний Китай, а йому це не треба. У комуністичного Китаю є свої плани на справжній Китай, тобто на Тайвані. Він не зацікавлений у тому, щоб Сполучені Штати Америки втрутилися у ситуацію на повну силу. Комуністичний Китай модернізує свою армію та навчає її методам сучасної війни, у тому числі спираючись на російський досвід. Зараз саме час згадати про стратегію Дональда Трампа відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю. Вона провалилася. Це зараз практично неможливо. Відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю і послабити Китай можна тільки послабивши так звану Російську Федерацію, і ніяк інакше. Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися. Зважаючи на це, ні, це невелика частина цього, але можливо це станеться або можливо ні. Васали комуністичного Китаю із заяв Трампа відверто сміються. Лавров неприховано глузує із американського президента. 50 дней, было раньше и 24 часа было, и 100 дней было. Ми все це проходили. Росіяни, а вже ж не будуть виконувати вимоги Дональда Трампа. Вони переконані, що перебувають у сильній позиції, і їм це не потрібно. Нам ще предстоїть оцінити цей ультиматум, звісно, по-другому не назовеш. Ми не підемо ні на які уступки. Причому така позиція не тільки у російських політиків, а й у тих самих звичайних росіян, які а вже ж не підтримують війну. У них тепер не Київ за 3 дні, а уся Україна за 50. А за 50 днів ми можемо пройти всю Україну. При желанні. Особливо агресивно себе поводять орчихи. Їм мало крові, їм мало того, що дохнуть їхні родичі, хочеться іще більше війни. Я б на Путіном місці, чесно, взяла б туди бомбу, кинула, щоб всіх з лиця землі стереть. Ну нельзя так, наших ребят сколько погибло. У меня внуки все калеки, племянника убили. Одного найти не можуть до сих пор. Це як так жити нам? І от у неї, у цієї істоти, усі онуки – це калеки, племянника убили, і ще одна істота зникла, і до неї досі не дійшло, що, напевно, варто припинити війну проти України. Це й не дивно. Самі росіяни дали визначення давно, що таке російське мислення. У нас, как бы, если уж совсем грубо говорить, да, вот мания величия и комплексная полноценность, ну, психологи знают, что это один и тот же комплекс. Це шизофренія. На що нам із вами варто очікувати найближчим часом, у ці самі 50 днів? Росіяни будуть і далі наступати на територію України і ще активніше, напевно, і будуть палити свої піхотні резерви. Вони посилюватимуть також диверсійну і інформаційно-психологічну діяльність проти нашої країни, і а вже ж планують іще масштабніші повітряні атаки. Це масовані удари по критичній
инфраструктуре Украины. В первую очередь, это объекты электрогенерации. Та можливо, як і до початку повномасштабного вторгнення, зараз Владімір Путін значно переоцінює свої можливості, і це може обернутися проти самої так званої Російської Федерації. І що це означає? Это говорит о том, что во власти очень много лиц, которые работают именно на сценарий военного поражения и на сценарий русореза внутрі страны. Задля того, щоб русорез був іще масштабніший, як на небі, так і на землі, і у морі також, наші воїни завдяки вам отримали за минулу добу іще 320 нових FPV. Бажаю міцного. Ми бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та Сергія особисто за надані нам 100 топових FPV-дронів. Донатьте на русоріз. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Бійці 100-ї окремої механізованої бригади висловлюють щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані нам 20 FPV для збиття ворожих очей. Завдяки вам ми зможемо позбавити ворога важливих розвідданих та захистити наші території. Дякуємо за підтримку! Слава Україні! Хочемо висловити слова подяки спільноті Сергія Стерненка та Сергія особисто за надані 50 топових дронів, які допомагають нашому підрозділу ефективно нищити русню на Тарасів-Константинівському напрямку. Кожна ваша гривня допомагає та прискорює нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці РУПАК 77-ї бригади ДШВ в черговий раз дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 10-дюймові дрони, які допомагають нам безжалісно нищити ворога на Харківському напрямку та приближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! 18-й окремий батальйон морської піхоти дякує благодійному фонду «Спільноті Стерненка» за надані нам FPV та наземну станцію для нищення повітряних цілей ворога. 18-й окремий батальйон морської піхоти дякує благодійному фонду «Спільноті Стерненка» за надані нам FPV-дрони для нищення ворога. Слава Україні! Ми бійці батареї зенітних FPV-перехоплювачів «Квітка» 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Дякуємо спільноті Стерненка за чергові надані 30 цифрових русорізів. Ці дрони наразі є найкращим засобом ураження розвідувальних крил та ударних безпілотників ворога. Кожен, хто долучився до цифрового русорізу, підвищує обороноздатність нашої країни. Цифровий русоріз триває. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Попереду непрості часи для нашої країни, але, як я казав раніше, Трамп, хоче він того чи ні, він буде змушений допомагати Україні. І тепер я кажу, він буде змушений іще більше, іще серйозніше допомагати Україні. Ну а зараз потрібна ваша підтримка для того, щоб і росіяни дохли, і шахеди падали. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.